Міні-версію скульптурної композиції «Очікування» презентували у Хмельницькому у кінотеатрі «Планета». Саме біля нього може з'явитися нова скульптура. Це юнак з трояндою, який сидить на лавці і чекає на свою дівчину. Ви, жінки, обожнюєте запізнюватись, як би там не було. Чоловікам доводиться чекати. Це та гама почуттів, переживань, напруги, сумніви, які виникають у молодого хлопця, коли він чекає свою дівчину. Оце все має бути реалізоване у цій скульптурній композиції. Оце все має бути реалізовано у цій скульптурній композиції. Під час підготовки цієї композиції автори експериментували з позою хлопця, його одягом та квітами. Зупинились на ескізі, який зображує момент, коли юнак побачив дівчину. За задумом, скульптура буде з бронзи в натуральну величину. Її виконає львівський майстер Василь Здреник. Як розповів автор ідеї Андрій Олесь, ця робота коштуватиме 680 тисяч гривень. Лавку та ліхтар зроблять за гроші обласної фірми «Кіновідеопрокат». Сидіти юнак з трояндою буде ось на цьому місці. Позаду нього також планують розмістити банери з зображенням серця та романтичним віршем. Автором поезії став хмельничанин Ігор Алексюк. Лиш на тебе чекаю. Час невпинний стоїть. А годинник на вежі хай прискорить ту мить того щастя хвилину, коли з'явишся знов, щоб мене воскресити. І воскресне любов, я постану з коханням, воно в серці моїм, наче сонце палає вже 100 літ, вже 100 зим. Тож присядь біля мене, хай зупиниться час. Може, справжнє кохання дочекалось тут нас. Мистецький проект наразі винесли на громадське обговорення. За словами Андрія Олеся, кожен може запропонувати своє бачення цієї композиції. Пропозиції та зауваження прийматимуть до 1 серпня на сторінці кінотеатру «Планета» у Фейсбук. До цього ми хочемо придумати додаткову легенду. Тобто, якщо дівчина, яка просяде разом з хлопцем на лавку, потре його за коліно, плече, за ніс, то вона в цьому році обов'язково вийде заміж. Про терміни, коли у Хмельницькому встановлять скульптурну композицію, Андрій Олесь не говорить. Каже, наразі шукають інвесторів, які б погодилися профінансувати виготовлення бронзового юнака. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».